Творчість, космос та благодійність. У Дніпрі Гагарін парк прикрасили 23 інсталяції ракет. Їх розписали художники з усієї України. Космічні скульптури 2 місяці продаватимуться на онлайн-аукціоні. Зібрані гроші підуть на реконструкцію парку. Що зображено на ракетах та скільки грошей просять за одну скульптуру, знає наша Дар'я Пшенична. У Гагарін-парк поміж дерев виросли космічні інсталяції. Вони – частина благодійного проєкту «Ноосфер Арт Рокет Парк». Талановиті художники з усіх куточків країни розфарбували 1,5-метрові моделі ракет, розкрила свій творчий потенціал і Анастасія Сидорова. В минулому році, у листопаді, я дізналася про цей конкурс. У лютому подала свій ескіз на цей конкурс і через декілька місяців мені сказали, що мій ескіз вибрано. Була заявлена тема українських традицій та космосу, тому я вирішила поєднати українську дівочу красу і космос. Вийшла ось така Ukrainian Cyber Girl. Тиждень у пошуках ідеї, місяць щоденної роботи та десяток літрів фарби. І хоча зараз Анастасія результатом задоволена, ділиться, без труднощів не обійшлося. Найскладніше було виконати і перемалювати планети сонячної системи. Звісно, Землю я ретельно промальовувала. Кожна зірочка промальована вручну. Зверху тут є покриття люмінесцентною фарбою, це світиться, зірочки теж світяться. Зі своєю роботою на арт-виставці дніпрянка Анжеліка. Для ракети дівчина обрала поєднання пастельних відтінків. Проте акцент зробила на центральному зображенні. Ідея створення ракети – це уничтожение пам'ятників архітектури і скульптури в нашій країні. Мені дуже близька ця тема соціальна, і я взяла за істочник вдохновення скульптуру відомого художника Ернеста Коткова, який в своє время створив скульптуру «Дніпровська волна». Я взяла з цієї скульптури, скажімо так, стилізувала голубей, як символ мира, символ польоту, і зобразила на своїй ракеті. Залишити частинку творчості та креативу на арт-ракетах міг кожен. Для цього потрібно було долучитися до онлайн-конкурсу та створити власний ескіз макету. Він мав уособлювати космічну, наукову, інженерну або соціально важливу тему. Серед 500 бажаючих обрали зо 20 найкращих. До листопада їхні ракети прикрашатимуть Гагарін парк. Дніпро – це космічна столиця. Ми віримо в те, що в неї велике майбутнє в цьому напрямку. Ми привертаємо увагу до розвитку космічної та ракетобудівної галузі в нашій країні. І тому створили скульптури саме у вигляді ракет. Усі експонати виставлені на благодійний аукціон. Стартова ціна кожної ракети – 10 тисяч гривень. Зібрані гроші підуть на реконструкцію парка та облаштування спортивно-ігрового майданчика. Чи купуватиме космічні експонати, дніпрянин Сергій ще не визначився. Та виставкою задоволений. Я специально пришел посмотреть, и действительно, это настолько разно, настолько интересно видение молодых художников будущего и космоса, и искусства, и они все по-разному видят этот мир. Это настолько прекрасно. Аукціон вже розпочато. Деталі можна дізнатися на сайті Ноосфер Арт Рокет Парк. Ракети з родзинкою прикрашатимуть Гагарін парк до початку грудня. Дар'я Пшенична, Сергій Макаров, Open News, телеканал відкритий.